День працівників металургійної та гірничо-добувної промисловості України зібрав декілька поколінь трудівників Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату. Кращих із кращих гірників, чиї трудові подвиги приносять славу комбінату, відзначали в Палаці культури Інгулецького ГЗК. От імені руководства компанії, акціонерів, від себе лично, вам, труженикам Інгулецького ГОКа, большое спасибо за ваш нелегкий горняцкий труд. Спасибо вам за самоотдачу и терпение. Ви настоящі патріоти України. Передовиків виробництва з професійним святом привітали представники міської та районної влади. Ваша професійна праця, ваша віддана праця ще дасть потужний поштовх для розвитку підприємства комбінату, для розвитку нашого міста і країни в цілому. Я хочу побажати вам всім здоров'я міцного, добробуту, миру і стабільності в нашій державі, бо це запорука нашого завтрашнього дня. Зі святом усіх! Я хочу вам пожелать прежде всего новых побед, а я уверен, они будут. И будут победы весомые. Я хочу пожелать стабильной работы нашему Ингулецкому комбинату, пожелать добра, самое главное – мира и всего самого-самого доброго. На сцені Палацу культури того вечора було вручено чимало відзнак різного рівня. Зокрема, двоє працівників Інгулецького комбінату отримали золоту зірку Метінвесту та 50 тисяч гривень. Сьогодні вийшло з якимось таким волненням. И чувствую, что еще получили ее авансом. Еще надо на эту награду дорабатывать и больше вкладывать в свою работу, в свой труд, и как можно больше. Эта награда считается не наша, а всего трудового коллектива, потому что сами мы без товарищей, без команды, без поддержки ничего не значим. Святкового настрою присутнім додавали виступи кращих творчих колективів міста.